15 липня на календарі. Вітаю! Про найважливіші події цього дня дізнаєтеся в інформаційному випуску програми «Час». Тож, сьогодні про таке. Розгляд справи триває. Суд над правосекторівцями. Без інсуліну – система реімбурсації. Освітні зміни – сесія Перечинської райради. Захист від стихії – будівництво захисних споруд. Влада проти ОСББ – тиск на товариство. Будні археологів – цікаві знахідки. Стріт-воркаут – вуличні змагання на Хущині. Національне надбання – пам'ятка архітектури. У Мукачівському міськрайонному суді досі триває розгляд справи бійців правого сектору, постріляних 11 липня минулого року. Попереднє засідання перенесли на сьогодні через те, що тільки в одного із чотирьох підозрюваних був адвокат. Більше про результати засідання у сюжеті наших журналістів. Сьогодні ж усі адвокати з'явились, і справа мала б рухатись з місця. Однак сторона захисту підозрюваних оголосила клопотання про відвід суддівської колегії, яка, на їхню думку, діє упереджено, з обвинувальним ухилом. Колегія суддів поставила на обговорення клопотання щодо відкладення судового засідання та надання можливості адвокатам, призначеним безоплатною правової допомоги, ознайомитися з матеріалами справи і відповідним чином представити позицію захисту при розгляді клопотання про продовження тримання під вартою. Не поставивши це клопотання на обговорення, колегія суддів повернулася, знаючи кімнати, з готовою ухвалою про продовження строку тримання під вартою. І троє адвокат Роман Бухтояров і підозрювані підтримали клопотання про відвід суддів. Вирішуючи питання про відкладення розгляду справи та надання можливості захисникам ознайомитися з матеріалами, не ставлячи на обговорення питання щодо продовження, продовжити строк тримання під вартою. Це є прямо винести, називається, завідомо неправосудне порушення. Чи я підтримую думку свого колеги? Прокурори і потерпілі заперечили все вище сказане захистом. Відтак суддівська колегія відправилась до нарадчої кімнати приймати рішення щодо відводу. Додамо, що під час засідання суд вирішив повернути обвинувальний акт в прокуратуру. Із відповідним клопотанням до суду в засіданні звернулась сторона захисту. Так, адвокати клопотали про повернення обвинувального акту через порушення як з процедурою ознайомлення, так і з суттю. У соціальних мережах бурхливого обговорення та обурення викликала інформація про знесення історико-архітектурної пам'ятки міста воїнам-визволителям, що знаходиться у парку Перемоги. Міські депутати зазначили, що влада знищила пам'ятку без рішення міської ради, не спитавши думки громади і самих депутатів. Міськрада, у свою чергу, повідомляє, що 24 травня на зустрічі із керівниками міських ветеранських організацій піднімали тему зведення меморіалу, присвяченому і ветеранам Великої Вітчизняної війни, і воїнам-інтернаціоналістам, і учасникам АТО на сході нашої країни. На обговоренні висловили ідею щодо перенесення архітектурної композиції від вічного вогню у парку Перемоги на вулицю Духновича, де створять новий меморіальний парк. Через халатність Міністерства охорони здоров'я закарпатські інсулінозалежні пацієнти ледь не залишились без препаратів, що рятують їм життя. Система реімбурсації, яку мали розпочати із 1 квітня, так і не стартувала, тож представники Департаменту медицини області не встигли вчасно провести торги на інсулін. Проте, на щастя, із ситуації вийшли. Але як? І, власне, що передбачає систему реімбурсації? Чому її так чекають медики і пацієнти в сюжеті Мар'яни Мартин? Ще в червні минулого року Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка передбачала із 1 квітня 2016 року перехід на систему реімбурсації препаратів інсуліну. Передбачалося, усі, хто є в реєстрі інсулінозалежних пацієнтів, отримуватимуть препарат прямо в аптеках, а Міністерство охорони здоров'я оплачуватиме рахунки. Медики готувалися до нової системи вже з початку нового року, та от прийшов час впровадження пілотного проекту, а в міністерстві передумали. Нами було зроблено 100% цю роботу. В кожному районі ендокринологи збирали інформацію щодо індивідуальних даних і вводили кожного пацієнта в цей електронний реєстр. На жаль, Міністерством охорони здоров'я було відстрочено перехід на реімбурсацію до початку року. Начебто проблеми і нема. В кінці року так в кінці. Але на місцях про те, що реалізація проєкту переноситься, дізналися вже в квітні. У зв'язку з цим в областях не мали можливості провести торги на придбання препаратів. Процедура закупівлі інсулінів була відстрочена. Область залишилась без запасів препарату. З'явилися деякі перебої з видами інсулінів на місцях. Тобто в районах інсуліни є, однак немає всіх видів, які потрібні пацієнтам, тому що для кожного пацієнта підібраний свій вид інсуліну. В зв'язку з цим департаментом охорони здоров'я видано було лист
було направлено лист у райони, який дозволяє безоплатний відпуск по рецептам на період, доки не поступлять інсуліни. Пані Євдокія – жителька Мукачева, вже шостий рік інсулінозалежна. Жінка каже, що є проблеми з інсуліном, зрозуміла, адже наразі приймає не той вид препарату. Каже, суттєвих змін не відчула, проте на її пам'яті така проблема вперше за багато років. Тут совершенно ніякі не бували. Я маю в виду інсулін. Ні, перебоїв з інсуліном не було. Підкоректували лікування. Я отримую зараз зовсім другий інсулін. Головний врач согласував з моїм лікуючим врачом. Позвонили друг другу. Лікарі кажуть, суттєвих проблем наразі немає. Ситуації вийшли, а торги мають завершитися вже за 2 тижні. Проте, що б могло статися, якби вирішити питання не вдалося? А тут відповідь медиків невтішна. Невчасне введення або перерва в інсулінотерапії – з невідомих причин або по волі самого пацієнта, або з інших причин, може привести до погіршення стану пацієнту з розвитком серйозних ускладнень, в тому числі і коматозних станів, гіперглікемічної коми. І може привести навіть до смерті. До прикладу, пані Надія, аби отримати дозу препарату, кожного місяця повинна їхати в районну лікарню в Тячів. Сама жінка з села Криве, а сил не завжди вистачає. Зручніше, звісно, було в аптеках, щоб взяти в аптеці, тому що є таке, що далеко доїжджати, добиратися. А так в селах, в кожному селі є своя аптека, тим більше, що не всі живуть у місті. Варто додати, сьогодні в області зареєстровано біля 6 тисяч громадян, що потребують інсулін. Обласні депутати закликають урядовців прискорити процес роздержавлення держпідприємств та передати їх землі у комунальну власність. Депутати Закарпатської обласної ради 7-го скликання підготували звернення до уряду щодо завершення Міністерством аграрної політики та продовольства України необхідних процедур із роздержавлення державних підприємств та передачі з державної у комунальну власність земель підприємств. Звернення прийматимуть на пленарному засіданні 4-ї сесії, що відбудеться 28 липня. У документі йдеться про те, що на території Закарпаття розташовано багато державних підприємств, органом управління яких є Міністерство аграрної політики та продовольства України. Як свідчить практика, такі підприємства не здійснюють господарську діяльність. У зв'язку із цим зростає їх заборгованість із виплати заробітної плати та єдиного соціального внеску. Через відсутність агротехнічної обробки високопродуктивні землі, заростають чагарниками, руйнуються будівлі та занепадає матеріальна база. Як результат, землі поступово стають непридатними для сільськогосподарського використання. Як покращити навчально-виховний процес, у тому числі і матеріальну базу освітніх закладів, це питання було головним на порядку денному сесії Перечинської районної ради. Ряд пропозицій, уточнень, доповнень висловили депутати під час обговорення питання про внесення змін до районного бюджету. Ішлося і про розподіл коштів, які напередодні депутати вирішили спрямувати установам освіти, медицини та на виконання інших галузевих програм. Більше про ухвалені рішення на сесії далі. На порядок денний було винесено 3 питання. Про створення Турія-Реметівського освітнього округу із опорним закладом в селі Турія-Ремета, про внесення змін та доповнень до програми ефективного використання майна спільної комунальної власності територіальних громад сіл, міста Перечинського району на 2015-2019 роки та про внесення змін до районного бюджету. Розпочали з першого. З Перечинського району тільки 2 школи подали проект на створення опорної. Турія-Реметівська з ОШ перших-третіх ступенів та Перечинська з ОШ перших-третіх ступенів. За результатами відбору, відповідно до проєкту міжнародної матеріальної допомоги опорним школам, проведеного Міністерством фінансів України спільно з Міністерством освіти і науки України та групою міжнародних донорів, визнати такою, що включена до пілотного проєкту розвитку опорних шкіл в Україні загальноосвітню школу 1-3 ступенів села Турія-Ремета Перечинського району. Відповідно до цього наказу, начальнику відділу освіти, молоді та спорту цих районів зобов'язано вжити заходів щодо створення у територіально-адміністративних одиницях області опорних шкіл. Основною метою освітнього округу є створення ефективної системи надання якісних послуг для учнів та впровадження інноваційних технологій в освітню діяльність навчальних закладів шляхом створення опорної школи та її філій. Рішення було прийнято одноголосно. Поступило на сесію ряд таких запитань, які і пропозиції по внесення змін до порядку денного, що деякі, які не були підготовлені у повному обсязі, надіємося, що
у цих питаннях передбачені відповідні дії для того, щоб стабілізувати всю ситуацію району по створенню тих же освітніх округів, яке було сьогодні саме таке нагальне питання на сесії. В свою чергу директор Турія Реметівської з перших третіх ступенів подякувала депутатам за підтримку, адже зараз буде фінансування для шкіл, які відносяться до опорної школи. Бачу, що тут сидять особистості, які представляють різні політичні фракції, але думаю, що нас всі мають і впевнена в тому об'єднує одна спільна ціль. Тобто дати нашим дітям доступ до якісної освіти. Інше не менш важливе питання – внесення змін до бюджету. За підсумками 6 місяців роботи нашого району, ми як район заробив непогані кошти. Ми трохи знайшли можливості покращити і виділити кошти на покращення матеріально-технічної бази. Ви самі почули, як рішалося питання, щоб трохи додати коштів на зарплату освітнім працівникам. Коли йшла мова про перерозподіл коштів, то в дискусію вступили представники Перечинської ЦРЛ, які сказали, що від них не потрібно забирати кошти, адже зараз грошей в лікарні вистачає тільки на відпускні. Не довиділили кошти медичної субвенції. Нас прийнятий дефіцитний фонд, щомісячний дефіцит. 4,5 мільйона нам не вистачає щомісячно коштів. Нам не вистачає на вересень, жовтень, листопад, нам не вистачає щомісячно. Через те були перенесені строки виплати заробітної плати. Питання авансу медичним працівникам вирішували всі депутати. Кожен із начальників відділів частину грошей із програм віддали на медичну галузь. Сказали, що програми можуть і зачекати, а медикам зарплати потрібно дати. Добавимо їм 20 тисяч з моєї програми, даймо їм зарплату. Ну і на кінець голова Перечинської районної ради зробив висновок по 8-й позачерговій сесії. Ну, в цілому рахую, що результатами сьогоднішньої сесії я особисто задоволений, але не в повному обсязі. Надіюся, що в дальнішому разом з депутатами ми зможемо більш конкретно і більш у такому ракурсі працювати, щоб ми могли забезпечити життєдіяльність усіх наших установ і організацій нашого району. Чергова сесія Мукачівської міської ради відбудеться вже 18 серпня. Ініціаторам проєктів рішень доручено у термін до 20 липня подати у відділ по роботі із депутатами та постійними комісіями проекти, що будуть виносити на розгляд сесії. Проекти рішень мають бути опубліковані на сайті міської ради вже із 20 липня. У Мукачеві 7 новостворених навчально-виховних комплексів, себто об'єднаних шкіл і садочків в один НВК, очікують на нових директорів. Управління освіти міськвиконкому оголосило конкурс на заміщення одразу 7 вакантних посад. Директором Мукачевської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 3 імені Ференса Ракоці II, навчально-виховного комплексу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів дошкільний навчальний заклад номер 6, номер 11, номер 13, номер 15, гімназія та гармонія. Протягом 30 днів, починаючи із 14 липня, всі бажаючі можуть подати документи для участі у конкурсному відборі. Друга черга будівництва захисних споруд у Лисичеві практично завершена. Селяни часто страждали від норовливої річки. Останній її підйом наробив чимало біди. Були розмиті дороги, зруйновані переправи та людські городи, а також підмиті береги, що ізсипалися в Лисичанку з-під будинків тамтешніх жителів. Там залишається ще щонайменше 3 аварійні ділянки. Більше про це у наступному сюжеті. Будівництво захисної споруди в Лисичеві триває більше місяця. Це вже другий об'єкт, який здали водники за неповний рік. Роботи над першою аварійною ділянкою завершили зовсім нещодавно. І якщо перша стіна тримає високий берег та щонайменше півсотні будинків від падіння в річку, цей габіон повинен втримати норовливу лисичанку та зберегти єдину дорогу до присілку Індія, де проживають до 500 тутешніх. На об'єкті виконано робіт більше 70%. Добре зроблено по проєкту. Система захисту – це габаритний камінь. На габаритному камені йде, по-нашому, сітка, кажуть, або габіонна сітка, і закладується каміння. Десь засипати, потім ще буде навіркове рождення. Роботи ведуться, як переконує місцева жителька пані Анна, майже щодня. Вона пожертвувала навіть власним городом, аби раз і назавжди забути про постійні підтоплення та замулювання свого обійстя. Нас туди брало ниже там,
город, бо вода вся йшла в ту сторону поза хату. Кукурудзу трошки засипали і кабачки тут. Обіцяли, що розчистять, то все буде порядок. Хоч регуляція русла і позбавила жінку 10-метрової смуги землі, все ж дорога важливіша. Іншого шляху з односельцями просто немає. Не шкода, що це для всього села. Дорога. Найважливіший етап будівництва захисної стіни вже в минулому. Основа габіонів навіть встигла пройти тест на витривалість. Нещодавня паводкова хвиля на річці не змогла вимити жодного каменя, тож прогнози в сільського очільника оптимістичні. Я думав, що це вже буде навіть найперше. А по фінансах, фінанси зараз є вже. Обласна держадміністрація, Кабінет міністрів виділив відповідні кошти, районна рада виділила. Ну, об'єкт буде вартість мати 1 488 000. На сьогодні ще у нас не всі гроші є, не вистачає, але почали вже поступати і будемо найближчим часом фінансувати підрядчика, який виконує ці роботи. Однак після завершення робіт на цій ділянці в черзі вже наступна, де потрібно провести регуляцію русла, а також звести укріплення в найкоротші строки, аби людям забезпечити спокійну дощову осінь і потенційні паводкові хвилі, які в цих краях не рідкість. Наступного тижня 900 споживачів у трьох селах на Ужгородщині залишаться без газопостачання. Тут проведуть техобслуговування газових мереж. Із 18 до 21 липня включно у селах Часлівці, Салівці та Коритняни фахівці управління експлуатації систем газопостачання ПАТ «Закарпатгаз» проводитимуть технічне обслуговування газових мереж. Одна із управлінських компаній по обслуговуванню багатоквартирних будинків звинувачує міську владу у тиску на їх діяльність. Так, вже за місяць після початку діяльності товариства окремі депутати Ужгородської міської ради всіляко намагаються скомпрометувати підприємство. Як доказ, компанія представляє статтю у газеті, де на 4 сторінках розмістили, за їх словами, неправдиву інформацію про діяльність фірми. З цього приводу товариство вже звернулося і до правоохоронних органів із заявою про наклеп. Заступник директора управлінської компанії Роман Українець заявляє, що домовленості, про які говорить міська влада Ужгорода із управлінськими компаніями, не відповідає дійсності. Натомість, на діяльність приватних компаній у сфері обслуговування багатоквартирних компаній місцева влада здійснює тиск. Це почалося вже за місяць після початку роботи компанії, а саме з березня. Законодавством чітко вказано, що в протоколі про обрання управителя має бути зазначено свідоцтво або якийсь документ на право власності. Виписання цього свідоцтва або номер договору на право власності і дата договору на право власності. Цього в законодавстві не зазначено, а начальники ЖРЕРів чи висловили своє бажання міському голові, чи як це сказати, я не можу, що це має бути зазначено в протоколах. Начальники ЖРЕРів не мають бажання забезпечити безпеку і схоронність персональних даних мешканців. За словами заступника директора компанії, тиск проявляється і через окремі ЗМІ. В одній із газет вийшла величезна стаття, де 4 сторінки присвячені саме цій компанії, але яка, за словами Романа Українця, є замовною. По статті видно, що вона замовна і була випущена в кількості 8 тисяч штук і незрозумілими людьми була рознесена по всьому місту, як безкоштовні екземпляри по всім скриньках поштовим. В декотрих випадках ми навіть бачили, що це працівники ЖРЕРів цю газету розносили. Компанія вже звернулася і до правоохоронних органів із заявою про тиск та наклеп на підприємство. Наведеними матеріалами фактично здійснений наклеп на товариство та його діяльність, введено його потенційний та існуючий клієнтів в оману. Нанесено непоправну шкоду діловій репутації та нашого товариства. Матеріали, зазначені в публікації, підготовлені без будь-яких фактичних даних і з посиланням на осіб, некомпетентних у сфері житлово-комунального господарства. Таким чином, товариство сподівається на порозуміння з боку мешканців міста та їхню підтримку. А депутатів місцевої влади просить припинити дії, які шкодять законній господарській діяльності компаній. На Ужгородщині чоловік обладнав приміщення під нарколабораторію, де виросте в 1,5 метра в грядку конопель. У ході санкціонованого обшуку житла, власником якого є раніше судимий житель одного із дачних кооперативів поблизу Ужгорода, працівники сектору кримінальної поліції виявили саморобну лабораторію для вирощування марихуани.
Для вирощування забороненого зілля 44-річний чоловік обладнав окрему кімнату у підвалі. У приміщенні були обклеєні фольгою стіни, спеціальні водяні насоси та обігрівачі. Окрім того, у будинку відшукали 5 шприців із вмістом речовини коричневого кольору, ззовні схожої на опій. Виявлено також 7 грамів сушеної марихуани. Вилучену речовину направили на експертизу. Під процесуальним керівництвом прокуратури поліцейські здійснюють документування та перевірку причетності особи до інших злочинів, пов'язаних із наркообігом. Між Мукачевом і Ужгородом автомобіль вилетів у кювет. Дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Київ-Чоп. На відео очевидців помітно, як автівка опинилася у кюветі на узбіччі траси біля повороту на село Нове Давидково Мукачевського району. Легковий автомобіль зіштовхнувся із невеликою продуктовою вантажівкою і влетів у придорожню канаву. Інший учасник аварії перегородив одну зі смуг руху. Поліція перекрила рух і організувала почерговий проїзд автотранспорту. Наразі подробиці аварії відсутні. У Мукачеві на капремонт об'єктів благоустрою виділили ще 4,5 мільйонів гривень. Додаткові кошти виділили на минулій сесії міської ради. Так, 748 тисяч передбачено, до прикладу, на капремонт внутрішньоквартального проїзду по вулиці Росвигівська, 26 та 28, по вулиці Бергівській, 64 та 66. Кошти виділять і на капітальний ремонт вулиці Свято-Михайлівської на ділянці від вулиці Сороча до вулиці Свалявська, на оновлення квартальної водопровідної мережі вздовж будинків номер 7А, 7Б, 7В, 7Г по вулиці Університетській. Також спрямують фінанси і на капітальний ремонт тротуару на мосту по вулиці Берегівська об'їзна. Як освоюють у Мукачеві кошти платників податків, виділені на ремонт доріг, будемо повідомляти у випусках інформаційної програми «Час». Щороку у кінці червня у студентів-істориків УЖНУ розпочинається археологічна практика. Минулого тижня ми повідомляли про розкопки у Горянах, що на Ужгородщині, і вже з 13 липня розкопки перемістилися на Дакійське городище на Виноградівщину. Про будні археологів та цікаві знахідки у сюжеті далі. Археологічна практика на одній з найкращих пам'яток Закарпаття – Малокопанському городищі, яке за часів даків називалося Ситідава і було нанесено навіть на карти давніх античних географів, проходить з 1977 року. В рамках Закарпаття це один з найбільш копаних пунктів. Тому що, а якщо казати, що системно, красиво, професійно, це найбільш розкопаний. Його площа пару гектарів. Хто ж проживав на території городища і чим вони займалися? На цьому Малокопанському городищі теж були люди, жили в кам'яному віці. Потім слідів ми їх не бачимо. Ну що не бачимо, це не значить, що їх не було. Потім аж в епоху бронзи прийшли. І от коли сюди, в наш регіон, на територію Закарпаття прийшли даки, і дійсно на Закарпатті почала проквітати цивілізація, процвітати, ми зайшли в сферу такої великої дакійської держави, ну правда, центр її знаходився в Румунії, тоді дійсно на цій місцевості заселилися не просто люди, це були багаті люди, аристократи, це були якраз ремісники, ну, знать, духовні. Того часу. Тобто ті, які творили високу культуру. За роки проведення розкопок знайшли немало цікавих речей. Один з самих класних виробів, дійсно, археології Закарпаття, який може стати еталонним для неї, показовим, ну і знайдено був на Малокопанському городищі. Точніше, не зовсім на городищі, а на Малокопанському святилищі, це сусідня з неї гора, це золотий торквіз. Так, який був дуже знаменитий, це от багато істориків, це минулих років пам'ятають, які його знаходили, тому що він був ритуально порубаний на багато частин, так, щоб ніхто більше їм не скористався після того, як він попав в землю. Виявлено сотні, навіть тисячі артефактів. Це є цілі посудини, різноманітні дикійські посудини, як ліпні, гончарні, є деталі одежі, прикраси, є зброя, є багато-багато різних предметів, а окрему колекцію складають саме монети. Їх уже на сьогодні приблизно 200 монет виявлено на території городищі. І унікальна була така знахідка, десь 2-3 роки тому назад ми досліджували одну ділянку тут на городищі і був виявлений один об'єкт, який ми вважаємо, що є монетна майстерня. Там на площі приблизно 8 квадратних метрів було виявлено біля 70 от таких от саме монет дакійської чеканки, де стилізовано зображення голова Зевса, а з іншої сторони коник. Цікаво, що середньовічна історія городища не менш захоплююча за античну. У 10 столітті тут переховувалося від кочівників слов'янське населення, яке не хотіло контактувати з смертоносним військом. Кочівники приходять, у них немає ні жінок. У них немає ні стариків, тому що їх Володимир розбив під Карпатами, і вони приходять на територію Закарпаття,
У них проблема. Щоб продовжити свій рід, вони мають знайти жінок. Жінок, зрозуміло, місцевих закарпатських слов'янок, які проживали тут. І от це питання вони могли вирішити двома шляхами. Або мирно піти і домовитися на якісь поселення, так, по любві, або взяти як військову здобич, як військовий трофей. І от саме Малокопання був тим пунктом, де в середньовіччі ховалися ці люди, наші слов'яни, від цього нашестя кочовиків. Щодо практики, то студенти просто в захваті. Вечірні посиденьки біля вогнища, цікаві розповіді про минувщину і, звичайно, післяробочий відпочинок на тисі. Ми дуже задоволені практикою. Насправді ми боялися цього, але насправді все дуже круто. Веселі друзі, компанія хороша. Я не жалію, що я поступила на історичний факультет. Мені здається, що це саме найкращий факультет, адже у нас саме найкраща практика, археологічна практика. Я дуже задоволена. До речі, віднедавна археологічна практика стала обов'язковою на історичному факультеті. Колись студенти мали альтернативу – етнографічну. Саме цим можна пояснити велику кількість дівчат на розкопках. А чи вплине це на кількість знахідок – побачимо. У Хустському районі відбулися вуличні змагання. Вже другий рік поспіль у Нижньому селищі проводять відкритий кубок зі стріт-воркауту серед хлопців різної вікової категорії і з різних куточків Закарпаття. Тривали вуличні змагання упродовж кількох годин у чотирьох категоріях – підтягування на перекладині, віджимання на брусах, індивідуальний фрістайл тощо. У підсумку по кожній судді визначили переможця. Стріт-воркаут на Закарпатті популярний серед молоді. Наразі це стало не тільки вуличним тренуванням, а й прагненням позмагатися і отримати звання кращого з цього виду спорту. Все частіше у краї почали організовувати змагання стріт-воркауту і визначати переможців з різних його категорій. Спорт полезно займатися для себе, для здоров'я. Чим не курити, не пити і так далі. Дуже борзий, не знаю. Виступити як найкраще. Вітаємо. Місто Хуст. Горизонт. Маханець Володимир. Горизонт. Що ще? Та всі елементи. Просто займатися цим спортом. Класно. Другий рік поспіль сюди з'їжджаються спортсмени з різних околиць району та області. Ну, це від спорту дуже молодий. Ці почали спортсмени займатися недавно, тому що лише другий рік поспіль ми проводимо ці змагання. Сьогодні будуть спортсмени з Хуста, з Ужгорода, будуть показувати досвідчені спортсмени майстер-клас з цього виду спорту. Будуть також у нас призи, медалі, кубки. Василь Хвуст додав, що саме від американців це все й пішло. Таке свого роду захоплення вони знімали на відео, яке згодом викладали в інтернет. Звідти молодь інших країн підхопила ідею розвивати вуличні змагання і собі. Так з'явився цей вид спорту і у нас. Цей вид спорту зародився в Америці. Там почали люди займатися на свіжому повітрі, на турніках, брусях, без ніякої допомоги, зі своєю власною вагою. Почали досягати непоганих результатів, з'явилися відео на ютубі, молодь почала займатися так сама поступово в дворах, на майданчиках. Відтак змагалися спортсмени-учасники у чотирьох категоріях. Спочатку підтягувалися на перекладині з додатковою вагою плюс 32 кілограми, потім віджималися на брусах з додатковою вагою плюс 48 кілограмів. Цікавим і видовищним був силовий фрістайл між хлопцями двох категорій – діти до 18 років і повнолітні – юнаки від 18. До прикладу, 16-річний Василь із Хустського Золотарева займається стрітворкаутом майже 3 роки, а 12-річний Володимир із Хуста у спорті 1,5 роки. Результати їхніх занять на показових виступах просто вразили. Цей вид спорту дає добути гарне тіло, у ньому дуже багато свободи, як це каже. Тут треба, як ми не куримо, не п'ємо. Ми розвиваємо команду Вервольс, ми виходимо, виступаємо і так далі. Ми плануємо, як кажеться, цим спортом жити. Займаюся я вже цим спортом 1,5 роки. Мені він дуже подобається і рекомендую всім займатися цим спортом. А звідки тебе таке захоплення саме цим видом спорту? Ти бачив в інтернеті чи, можливо, хтось із друзів? Ні, я гуляв вечором і побачив, як хлопці займаються на турниках, і мені це сподобалося.
я вирішив з ними займатися. А от Владислав із Ужгорода більш досвідчений стріт-воркаутист. У вуличних змаганнях він вже 4 роки поспіль. Бере участь разом з друзями у подібних змаганнях постійно. Займаюся, тому що мені подобається. Він розвиває в людей прагнення до самовдосконалення, розвиває здоровий спосіб життя і допомагає молоді будувати собі фундамент для подальшого росту. Ну, подобаються різні вправи, в залежності від їхньої складності. Звісно, подобається виконувати як складні, так і не так складні. Існують різного роду вправи, існують технічні, існують силові. В залежності від особистості спортсмена. Комусь подобається фрістайл, кому подобається сила. Після кількагодинної боротьби визначились і переможці. Отож, результати змагань. У підтягуванні на перекладині з додатковою вагою у 32 кілограми перше місце посів Леонід Самсонов. У категорії віджимання на брусах з додатковою вагою плюс 48 кілограмів кращим став Іван Максимюк. Щодо індивідуального фрістайлу, то у віковій категорії до 18 років переможець також Іван Максимюк. А у віковій категорії від 18 років золото отримав Василь Гушка. Переможців нагородили медалями та кубками, а також кошиком із різними смаколиками від організаторів. Маловідома, однак цінна для Закарпаття та всієї України старовинна Михайлівська церква, що у селі Вишка на Великоберезнянщині, може стати для кожного охочого історика фундаментальним об'єктом для дослідження. За переказами місцевих, храму близько 300 років, однак через змінений в останні десятиліття вид, церква втратила можливість стати в один ряд із церквою Святого Михайла в селі Ужок, яка занесена до світової спадщини ЮНЕСКО. Про історію Михайлівської церкви у селі Вишка намагалися дізнатися наші журналісти. Пам'ятка архітектури, щоправда, тільки національного значення, старовинна Михайлівська церква вже близько 300 років приймає у своїх стінах вірян села Вишка. Вишка, що на Великоберезнянщині. Коли саме був побудований храм, достеменно невідомо. Однак в наш час дійшла легенда щодо побудови церкви саме на цій горі, яку нам розповів настоятель церкви отець Василій. Своя історія, що храм повинен був збудуватися на нашій гірці, такий, ну, звідти вітер зняв хреста і переніс сюди, на це місце вказав, що вибудувався храм. Наскільки це правда чи ні, ну, не можемо твердити, але на сьогоднішній день ми бачимо те, що бачимо, що храм знаходиться на цьому місці. Місцевий мешканець пан Микола вже не одне десятиліття працює дзвонарем у церкві. Каже, пам'ятає її не таку, як зараз, оновлену. Колись вона була повністю дерев'яною, а в самому храмі не було навіть підлоги. Вона не була покрита мляхом, а була деревом покрита. По-нашому шингли такі кліщуються, дерево такої, такі драниці аж голубилися і складалися одна в другу і прибивалися так. І в церкві у нас діля не було дерев'яне, а просто такої плеча було, і люди йшли до церкви і ставали на коліна. Крім старовинної церкви, у ній також можна побачити старовинні реліквії. Це Євангеліє, виникнення якого невідоме, та церковний престол. Престіл, який робився ще тільки без ніяких, будемо казати, сучасних станків, а зроблено руками просту. Зроблено зруба. За три десятиліття церква, на жаль, втратила свій первозданний вигляд. Через це вона, на жаль, не може бути віднесена до світової спадщини ЮНЕСКО, як це відбулося з церквою Святого Михайла в селі Ужок. Зараз про те, що вона дійсно пам'ятка архітектури, свідчить тільки табличка, яка була встановлена за радянських часів. На цьому ставимо крапку. Дякуємо вам за увагу. Вдалих вам вихідних. На все добре.